На подвір'ї Мицькавецької школи будівельні матеріали для перекриття даху. Там від ранку працюють будівельники. Це працівники хмельницького підприємства-підрядника, яке в серпні минулого року перекривало дах школи. Сьогодні вони ремонтують покрівлю без залучення грошей з бюджету Шаровецької об'єднаної територіальної громади. Частину даху із металочерепиці зняло вітром учора, у вихідний день. Тому, кажуть селяни, ніхто не травмований. Скільки будуть тривати ремонтні роботи, будівельники поки що не кажуть. Плануємо дня 2-3, то є. Чим поскоріше, бо ж дивіться, яка погода знаходиться в нас. Зірва на вітру металочерепиці, каже будівельник Сергій, погнута та пошкоджена. Її частково будемо переглядати, і можливо, десь і в інше місце кудись пустять, але плануємо нову брати. У школі, де навчається 65 учнів середніх класів, навчання призупинили, каже виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцал. Тільки будуть завершені ремонтні роботи, навчання розпочнеться. Сьогодні до опівдня, каже начальник управління реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту головного управління ДСНС України в області Сергій Поліщук, в Славуті дерево впало на дорогу біля багатоповерхівки, в усіх містах області падали білборди, рекламні щити, в Хмельницькому впав аварійний балкон, на автодорозі Житомир-Чернівці зламане дерево перегородило проїжджу частину. За словами Сергія Поліщука, рятувальники від учора й до сьогоднішнього полудня викликали понад 20 разів. Випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення, це в першу чергу незначні пошкодження автомобілів та будівель покрівель і власне домогосподарств. Найбільше викликів, каже Сергій Поліщук, надійшло з Хмельницького, Красилова, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Буревій продовжує лютувати на території Хмельниччини і наносити шкоду населенню області. За інформацією Укргідромедцентру, шквальний вітер протримається в нас до кінця поточної доби. І на вечір ми вже будемо спостерігати його послаблення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр.